Командир військової частини, де служив Андрій Гонар, розповідає, на світанку 26 червня озброєні найманці так званої ДНР двічі відкрили вогонь по передових позиціях українських військ. Це було поблизу селища Піски. Гатили з мінометів 120-го калібру протитанкових гранатометів та іншої артилерії. Тут момент использовался несколько орудий всевозможного калибра. Это были и минометы, и ствольная артиллерия, и, насколько мы можем судить, из тех осколков, которые мы понаходили, это были и танки. Был разрыв артиллерийского снаряда, и Андрей получил ранение, несовместимое с жизнью. Сьогодні зранку загиблого бійця відспівали у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Поряд з рідними та знайомими Андрія Гонара – його побратими. Проходили службу в одному підрозділі. Це була дуже щира, доброзичлива людина. Користувався повагою у товаришів, командирів. Це, як я говорив, щира людина. Він любив рибалку, любив охоту. За все він свою любив, свою неньку Україну, за що й поклав своє життя. Андрій Гонар вперше пішов на захист української території за однією з хвиль мобілізації 2015 року. Далі продовжив службу за контрактом. Це була чергова ротація старшого водія мотопіхотної роти у зоні бойових дій. Совсем недавно продлив ще один год контракт. Ну, к сожалению, следующий контракт у нього не получилось дослужить до конца. Это был очень порядочный, очень ответственный военнослужащий. Скажем так, военный с большой буквы. У серпні Андрію Гонару мало б виповнитись 52 роки. У нього залишились дружина і троє дітей. За місяць попри режим припинення вогню на сході країни, це вже друга бойова втрата Збройних сил. Є й поранені, серед них також криворіжці. Тетяна Васильєва, Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.